Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Медуза Чайна Гаджет. Мене звати Сергій Пономаренко. І нарешті до мене приїхав перший із тих багатьох смартфонів, які я замовляв на AliExpress 11.11. Це Poco C65 від компанії Xiaomi. Простенький бюджетник, по начинці в принципі нічого особливого, але ціна 89 баксів на старті продажів. Звісно ж, з купонами, з промокодами, але все ж таки за таку ціну міг купити будь-хто 11.11. Як завжди, по традиції розпочнемо відео з розпаковки смартфона. Poco C65 поставляється у великій жовтій коробці. Комплектація майже звична для всіх смартфонів Xiaomi, Poco або Redmi, але є одне але. У комплекті, на жаль, немає силіконового бампера. Тут є голочка для сім-карт, тут є інструкції, кабель для зарядки, блок живлення на 10 Вт. І це все, що є у цій коробці. А якогось максимально дешевого чохла сюди чомусь не поклали. Дизайн у телефона, як на мене, досить сучасний, максимально стильний. Задня поверхня – це пластик. Основна частина пластику матова, тому відбитків пальців тут не помітно. Проте є величезна глянцева вставка навколо камер, яка просто неймовірно швидко збирає всі відбитки. І хоча б через таку глянцеву панель, мені здається, чохол би тут був точно не зайвий. У деяких попередніх моделей компанії Poco також були глянцеві вставки, але там завжди в комплекті йшов чохол. У руці без чохла лежить непогано, але трошки слизький. У продажі на вибір є три кольори. Це чорний, це синій і це бузковий. На задній панелі розташований величезний глянцевий блок з камерами і спалахом. На верхній грані є роз'єм для навушників 3,5 мм. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і основний динамік. На лівій грані слот під сім-карти. Величезним плюсом є те, що цей слот повноцінний, одразу під дві сім-карти і мікроSD-флешку. Poco C65 отримав великий дисплей діагоналю 6,74 дюйми. Це IPS-матриця, роздільна здатність HD+, екран покритий склом, Gorilla Glass, але не кажуть якого покоління. І бонусом тут є те, що частота оновлення в екрана 90 Гц. Частоту оновлення екрану можна налаштувати 60 або 90 Гц. Екран по якості, звісно, далеко не ідеальний, але як для телефона до 100 доларів, то він просто неймовірно класний. Ось так, до речі, екран виглядає під кутами. Відгук сенсора мені тут також дуже сподобався. Над дисплеєм у краплевидному вирізі розташувалась фронтальна камера, розмовний динамік і сенсори. Так як цей телефон можна назвати навіть ультрабюджетником, то великі рамки і підборіддя тут, в принципі, для такого телефона норма. А мультитач у дисплеї одночасно підтримує до 10 торкань. Серцем Poco C65 є 8-ядерний процесор від MediaTek Helio G85. Це простий, бюджетний, але перевірений часом і перевірений багатьма смартфонами процесор, який повністю відповідає ціновій категорії телефону. В Antutu Benchmark смартфон Poco C65 набрав 238 543 бали. Звісно ж, це далеко не ігровий смартфон, це бюджетник, але на цьому телефоні можна пограти у різноманітні популярні ігри. Наприклад, PUBG Mobile тут піде на середніх налаштуваннях графіки, а от Asphalt 9 або Світ танків тут можна запускати на високих налаштуваннях. При цьому телефон гріється, але не критично. Тож при бажанні на Poco C65 можна пограти у різноманітні ігри і навіть отримати від цього деяку насолоду. Всередині телефону встановили 6 ГБ оперативної пам'яті. Також віртуально можна розширити оперативку ще аж на 6 ГБ. Звісно ж, це більше маркетинговий хід і майже всі про це знають, але все-таки це такий невеликий приємний бонус. Постійної пам'яті у телефоні 128 ГБ. Також у продажі існує версія на 8 плюс 256 ГБ. Батарея у телефона вбудована на 5000 мАч. Підтримує телефон швидку зарядку 18 Вт, але в комплекті, як я вже сказав раніше, знаходиться блок живлення всього на 10 Вт. У батареї мені, до речі, дуже сподобалась оптимізація. Доволі плавна розрядка, а за одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон втрачає в середньому 5% свого заряду. Для безконтактних оплат у телефоні передбачений чіп NFC, і це дуже зручно, на мою думку, у 2023 році. Також мені дуже сподобався сканер відбитків пальців. Він швидко і без проблем спрацьовує. Розблокування по лицю через фронтальну камеру тут також працює досить коректно і швидко. Наводжу телефон на лице,
Вмикаю, і телефон розблоковано. За роботу софту на Poco C65 відповідає 13-й Android. Android тут не голий, як і в усіх смартфонах Xiaomi. Тут стоїть оболонка MIUI 14. Це офіційна глобальна версія смартфона, тому тут присутні всі мови, включаючи українську. І також з коробки тут встановлені всі Google-додатки, які необхідні для роботи. А з моменту розпаковки, до речі, на телефон прилітало вже одне оновлення. Оптимізація у телефона досить хороша, як і в усіх смартфонах Xiaomi, тут дуже багато різноманітних тем оформлення. Ну, я думаю, ви вже й самі помітили, що в мене стоїть нестандартна тема. Завдяки таким темам інтерфейс вам точно ніколи не набридне. Але, як завжди це буває у дешевих смартфонах Xiaomi, у деяких застосунках є реклама. І в тому ж застосунку теми вона дуже ось, наприклад, тільки що запустив, і ось вам, будь ласка, запустилась реклама цього Binance. Тобто, купляючи дешеві телефони від Xiaomi, вам потрібно чимось жертвувати, і це одна з таких жертв. GPS на смартфоні працює просто відмінно. І як варіант, такий смартфон може підійти для працівників таксі. Сенсор освітлення на телефоні працює дуже швидко і коректно. Те ж саме я можу сказати і про сенсор наближення. До речі, можливо, комусь буде цікаво, на цьому смартфоні є FM-радіо. Основна камера у смартфона Poco C65 на 50 мегапікселів. Це дешевий сенсор телефону, який повністю відповідає ціновій категорії смартфону. І хоч тут цілих 50 мегапікселів, проте не в мегапікселях щастя. Потрібно розуміти, що ви точно не отримаєте в смартфоні за $90 якість фотографій, як, наприклад, у останніх айфонів. Відеоголовна камера вміє знімати у Full HD якості при 30 FPS. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що Poco C65 є повною копією по начинці з Redmi 13C, який нещодавно представили, і він, до речі, їде вже до мене також на огляд. Тож не забудьте підписатись на канал, щоб не прогавити нову розпаковку і новий огляд. Думаю, що багатьом з вас такий телефон точно сподобається, особливо якщо ви його купили також за 90 баксів на старті продажів. Тому що це як мінімум відомий бренд, непоганий дизайн, є чіп NFC, багато пам'яті і досить таки непогана батарейка. А більшого для бюджетників до $100, я гадаю, і не потрібно. Але купляючи недорогі смартфони від Xiaomi, будьте готові, що буде вискакувати іноді реклама у деяких застосунках. На цьому, я гадаю, можна завершувати. Це був смартфон Poco C65. Мене звати Сергій Пономаренко. Це був канал Медуза China Gadget. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.